В Україні після початку війни наші спецслужби почали виявляти все більше зрадників, які роками працювали на ворога – Росію, яка нині вбиває українців, не жаліючи нікого, навіть дітей. Зокрема, і на Волині таких персон вистачає. Яскравий тому приклад – луцький авіалюбитель Ілля Сметанін, який за версією слідства зливав інформацію про луцький військовий аеродром російським спецслужбам. Або ж брати-комуністи Кононовичі. І от таких, прости господи, патріотів в нашій області, на жаль, може бути чимало. Волинянам добре відома ще одна людина, яка у соцмережах підтримує війну і Володимира Путіна. Це Ірина Сосніна. Лучанка на своїх сторінках у Інстаграм та Фейсбук викладає фото про підтримку Кремля та Московії, а також пише дописи про те, яка погана українська влада. Підтримую Росію, тому що я русская. Держись, родной, за тобою Росія. Чому вона підтримує тих, хто жорстоко катує і по-звірячому вбиває українців, ми вирішили запитати у неї особисто. Відомо, що вона нині перебуває за кордоном у Польщі, тому зв'язатися із нею можемо тільки телефоном. Однак вона не відповіла на наші дзвінки і не прочитала повідомлення, тому ми вирішили поговорити з її сусідами та рідними. Спальний район Луцька – звичайний багатоквартирний будинок. Із власних джерел ми дізналися, де може проживати жінка. Дзвонимо у домофон, і нам відчиняють. Нам відчиняє жінка старшого віку. Це мама Ірини Сосніної. Каже, доньки тут немає. Жінка не захотіла показувати своє обличчя. Матір Ірини розповіла нам, що донька була нормальною, поки одного дня не збожеволіла. Почалося вже в неї таке з роботи, її звільнили, бо вона почала всіх вчити працювати, що всі не так, а вона всіх навчить. І така почалася поведінка. До мене стала там завідуюча дзвонити. Ну, що я вам скажу? Ну, візьміть, звільніть її, кажу. Ну, що я ще можу зробити? Та й вона звільнилася, поїхала в Польщу. Працювала дуже добре, поки не здуріла. Поки не відновилося в неї оте. Пакують цукерки у маленькі коробки, там стоять ряд дівчат, і передають їй, вона в велику коробку ті цукерки спаковує. Раптом їй стрелило в голову, і вона, я буду перевіряти, як ви ці цукерки, ну, давай розривати ті коробки, вона, давай їх перевіряти, давай їх там, я знаю про вас, я вас там виведу на якусь чисту. І вигнали з роботи. Ну, це я вам розказала один із випадків. Ай, таких Бог. Випадків море. Машина якась стоїть. Мама, це Настя машина, підглядає і підслухує. Мама, ти тихенько сидить. Машина якась, ви розумієте? І вона отут нас мучить, нарешті вибігає до нього, до того шофера, із таким скандалом, що ти нас, то він не знає, що робить, що чого це таке робиться. Далі на кришу йде, там багато установок таких, які нас підслухують і підглядають на криші у нас. Ми потрапили в лікарню, і там приймає лікар, сидить в приймальному відділенні. Кажу, ну давай розказуй, що ти робиш, як ти напала, вона на мою співробітницю напала, ти хочеш мою маму вбити? Ну, напала із криком. Кажу, хто це мене хотів вбити? Я кажу, з людиною 30 років рядом працюю, не вбила, а тут раптом уже, кажу, до пенсії останні місяці. Їм кажу, вона мене вбити хоче. Кажу, розказуй, як ти нападала на людей, а вона, то це ще я погано робила, то це ще ти мене звинувачуєш. Розумієте, що то вона, ну, не знає, що робила для мене, а я її не зрозуміла і беру і звинувачую. Мати Ірини каже, після таких випадків все ще більше погіршилося, тому її вирішили лікувати у психіатричній лікарні. Матір жінки надала нам докази, що з її донькою не все в порядку. Це довідка із Волинської обласної психіатричної лікарні, де лікувалася Ірина Сосніна. Видана Сосніній Ірині втім, що вона дійсно знаходилась на стаціонарному лікуванні у Волинській обласній психіатричній лікарні номер 1 міста Луцька. І лікувалася вона не раз. Луцький міськрайонний суд тричі задовольнив запит психіатричної лікарні, аби примусово лікувати лучанку.
Отож, виявляється, Ірина Сосніна має проблеми із психікою. Її матір пояснює, бачила усе, що пише її донька, однак нічого зробити не може, адже та за кордоном. Нині вона та її чоловік змушені нести клеймо ледве не сепаратистів, яке нав'язала їм хвора донька. Вона ні до якої не до Росії. З нею хтось працює. Ну не було до жовтня місяця минулого року, не було мови в нас, щоб ми Росію любимо, щоб вона щось таке висловлювала. Не було. Там когось вона зустріла, якісь провокатори, очевидно. Тому що ті тексти, навіть сестра мені потім дзвонить, каже, слухай, ти знаєш, вона готовий текст, це не вона писала, вона готовий текст бере і його переписує. Це не вона сочиняла. Її підговорили їхати в ту Німеччину. Я так думаю, жінка з Харкова, це вона є той провокатор. Вона так, тільки я їй яке-небудь питання, ну таке трошки закуличіше, щоб вона на нього відповіла. Вона кльоп і готово, і вже не говорить. Нині жінка не знає, де знаходиться її донька. В крайній розмові вона повідомила, що та зараз поїхала у Німеччину в Берлін. Тим часом Ірина Сосніна продовжує видавати такі антиукраїнські перли у соцмережах, що й не повіриш одразу, що жінка є лучанкою. Радше це схоже на типових рашистів з російської глибинки, які сліпо вірять Путіну і восхваляють вбивство українців. Очевидно, що путінська пропаганда використовує психічно хворих людей.